це нещастя, яке прилетіло. Це його залишки. Порозкидувано було все по території. Це теж його залишки. Вон його місце попадає. О 6:30 доповіла охорона, що внаслідок приходу шахеда на складі м'яких меблів виникла пожежа. Наряд МЧС був негайно визваний, хлопці виїхали з тушіння пожежі, були також задіяні пожежні машини і військові, і різних військових частин. Всі включилися, швидко локалізували пожежу, але збитки, на жаль, колосальні. Відновленню не підлягає ні приміщення, ні все, що в ньому було, каже заступник керівника підприємства, де через російську атаку шахедами сьогодні зранку сталася пожежа, Юрій Прокопчук. З м'яких меблів лишились лише пружини, тому що вони не горять, це металеві. Решта все вигоріла. Пожежа охопила приміщення площею 1500 квадратних метрів. На її гасіння знадобилося понад 3 години. Про це розповіли надзвичайники, які працювали на місці. На підприємстві ж зараз підраховують збитки. Здовж будівлі всього складу стояло 8 рядів в двохетажне зберігання меблі. Можете уявити кількість. Та головне, каже, обійшлося без жертв. Цієї ночі тут чергували 3 охоронців, розповіла начальниця зміни охорони Лілія Агєєва. Після оголошення повітряної тривоги, каже, пішли в укриття. Далі ми почули, що він іде шахед, звук шахеда, збивала, працювала ППО, звук шахеда, він пішов на зниження різко, і потім вибух, і все. І побачили дим. Подібне, розповіла Лілія, переживала в рідному Херсоні, де півроку жила під окупацією. У 22-му році. Початок війни. Я там застала на заводі Петровського. І спочатку ми навіть не подумали, що це війна. В половині п'ятого начальник зміни мені подзвонив, каже, війна. У нас працювала сигналізація на складі. Кажу, сигналізація. Він каже, яка сигналізація? Війна почалась. За добу, зі слів начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, в межах області сили ППО знищили 11 безпілотників. Інформації про травмованих, з його слів, не надходило. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.